Сили оборони України атакували ракетами «Нептун» десантний корабель «Костянтин Ольшанський». Це сьогодні повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Ступінь пошкоджень судна ще з'ясовують, однак можна констатувати, що він зараз не є боєздатний. «Костянтин Ольшанський» – український великий десантний корабель, який 10 років тому був захоплений російськими окупантами. А ще Плетенчук уточнив інформацію щодо пошкоджень інших кораблів, які стали мішенню сил оборони. Зокрема, великі десантні кораблі «Азов» та «Ямал» не зможуть виконувати бойові завдання найближчим часом, як і «Іван-Хурс». Нагадаю, атака на Крим відбулася 23 березня. Крім російських кораблів, у ВМС України заявили про влучання у будівлю військово-морської бази «Севастополь». Далі про значення цих уражень для Чорноморського флоту Росії буду говорити із своїм гостем, кореспондентом, оглядачем, військово-морським експертом Defense Express Володимир Заблоцький на зв'язку. Пане Володимире, добрий вечір. Добрий вечір. Слава Україні. Дякую за запрошення. Героям слава. Отже, 4 кораблі маємо вже і базу маємо. Наскільки це потужний удар загалом по Чорноморському флоту? Наскільки він болючий для росіян? Це безумовно болючий удар. Це комплексний удар, треба підкреслити, скажімо так. Це, скажімо так, про системну підготовку, комплексну підготовку, задіяння різнопланових засобів, ураження, засобів розвідки, очевидно. І, скажімо так, якісну координацію для того, щоб успіх був, і успіх такий є. Ми бачимо ураження з задіянням різних засобів ураження, атакують, скажімо так, ударної повітряного базування, берегового базування. Ну, тобто і флот, і авіація тут працювали, і інші структури сил України. Внаслідок чого цілі були виявлені, цілі були відслідковані і вражені, скажімо так, потрібним нарядом сил, які були виділені для цієї операції. Звертає на себе увагу та обставина, що було визначено маршрути прольотів. Ми враховували можливості ППО противника, а це неабиякі можливості. Севастополь прикритий на рівні того ж Керченського мосту, як повідомляють самі окупанти. Ну, але тим не менше, якийсь відсоток був знищений, безумовно, так не буває, щоб 100% досягало цілі, але успіх як в ураженні кораблів, так і берегових об'єктів свідчить про те, що командування, ті, хто планував операцію, вони знали, що роблять, і зробили свою роботу якісно. Костянтин Ольшанський. Сьогодні ми дізналися про враження цього корабля. Скільки загалом кораблів Росія викрала в Україні під час анексії Криму? І що ви саме про цей корабель Костянтин Ольшанський можете сказати? Наскільки він важливий і як його використовували окупанти останнім часом? Ну, стосовно того, скільки вони захопили, це довга історія, понад 2 десятки кораблів вони захопили, десь половина повернули. Це був Севастополь, це був Донузлав, Новоозерне. Що стосується, це можна годинами розповідати, я не хочу займати ваш час. Що стосується ВДК Костянтин Ольшанський, він був саме в Новоозерному, це південна база ВМС України, на озері Донузлав. І специфіка полягає в тому, що це озеро, яке поєднується з Чорним морем, таким вузеньким каналом, судноплавний канал, але він досить такий не широкий, скажімо так. І ось противник на початку агресії заблокував цей канал і затопив суден старих кораблів, в основному це був БПК «Очаків» і кілька водолазних ботів, списаних вже. І вони неможливо море будь-яким кораблем, навіть невеликого водозаміщення. Наші тральщики Черкаси і Генічеськ намагались прорватися, але там ще чергували кораблі, які прикривали цей вихід, і вони не дали можливості нашим кораблям вийти і прорватися в Одесу. Що стосується Костянтина Ольшанського, він завеликий для того, щоб в таких умовах вийти в море, і в нього не було шансу. Кораблі спочатку після 14 числа, березня 2014 року, були виведені всередину озера Донузлав, прийняли повний запас пального, продовольства і так далі, і очікували на наказ вийти в море. І вони вже готувалися і виходили, а їм штаб повідомив, заборонив виходити, бо це був наказ когось із зрадників, заступників командувача, і вони повернулись назад, і більше можливості такої не було. Потім поступово кораблі були захоплені, тобто, відбувся так званий референдум, після чого окупанти були більш агресивні, і сили місць почали захоплювати кораблі. Ті, що стояли на рейді, їм було наказано командуванням бази повернутися, і командиром бригади Ольшанського. Вони повернулись і спустили прапори. Потім, коли частина екіпажу і цей зрадник, командир бригади, зійшли на берег, командир корабля, капітан другого рангу Коваленко, наказав підняти прапор і знову вийти на центр озера Донузлав. Там ще стояв тральщик Черкаси. Ось така була епопея, але противник все одно захопив ці кораблі так чи інакше, силоміць. Моряки Ольшанського вивели з ладу машини корабля і основні прилади, які унеможливили використання корабля за призначенням. Тому до причала його другого разу тащили вже буксирами. Так от воно відбулося. Після цього корабль перевели в Севастополь, і вже стояв ось ці 10 років майже. Його намагалися відремонтувати, але запас, відповідно, він, як і інші кораблі проєкту 775, які є Чорноморського флоту, а їх 12 там було взагалі, не лише на Чорному морі. Запасних частин до двигунів і комплектів вже немає, бо промисловість такі вироби не виробляє, не виготовляє, вони зняті з виробництва, і тому це була невдача. І як вони зараз намагалися це зробити? Можливо, за рахунок чогось знятого з того ж пошкодженого раніше ракетами ВДК «Мінськ», можливо, з такого ж ВДК «Оленегорський горняк», це ми дізнаємось пізніше. Ну, а наразі він ремонтувався, окупанти готували цей корабель. Нам хотіли надати йому можливість рухатись. Бо в них критичним є наявність тоннажу, який використовується для перевезень боєприпасів і інших критичних вантажів з Новоросійська до Криму. Бо інших можливостей в них немає, бо Кримський мост не працює так, як би їм хотілося. Він має обмежену, скажімо так, спроможність пропускати такі вантажі. Ось вони і знову глянули на бік цього корабля. Ще існує версія, що вони хотіли видати його за нібито ремонтований Мінськ або Оленегорський горняк, але, на мій погляд, це така версія несерйозна, тому що вони дуже відрізняються. Це кораблі одного проєкту, але різних трьох сил дуже, особливо, наприклад, Азов, його не можна сплутати з тим вже Ольшанським, геть різні. У них різний склад озброєння, різна форма надбудови. Тобто цю версію треба відкинути. Пане Володимире, дякую. Хотів би вас ще спитати, враховуючи всі удари Сил оборони по Чорноморському флоту Росії за весь час повномасштабної війни, в якому стані зараз знаходиться Чорноморський флот, які завдання він може виконувати, які функції він зараз має? У Чорноморського флоту зараз одна функція – вижити, бо інших він не може дозволити. Його розосередження підтвердили найбільш великі десантні ракетоносії підводні човни до Новоросійська. Завдавати ракетних ударів вони не можуть з цілого ряду причин, в тому числі з наявності самих ракет. Возити вантажі вони ще можуть, але ця спроможність в них зменшиться щодня, і ось 24 числа стало ще меншою, бо вони готувалися ввести до ладу ВДК «Ямал», який давно ремонтувався. От, і він отримав влучання, ймовірно, несумісне з життям, але він ще на плаву, бо пряме влучання було в носову частину корабля. За різними даними, він безперервно відкачують воду з нього, там щось таке. Азов пошкоджений менше вибухом на берегу. Було, за одними даними, влучання в Ольшанське, а за іншими даними вибух на берегу і побито, поцарапана надбудова, яка, ну, а також відповідно все обладнання, яке вони там встигли встановити або відремонтувати на ньому. І це також корабель, ну, цей не жилось вже, як бойовий корабель. Можливо, він залишиться на плаву і буде звільнений колись нами. Ну, але це таке діло. Це питання риторичне, да? От. Дякую. Ну, ще було пошкоджено низку інших об'єктів, кораблів, в тому числі літаків на аеродромі. Ну, це таке ж, також нашу копілку буде, скажу так. Ну, головне, що ви, власне, відповіли на моє питання. Чорноморському флоту треба вижити, це завдання. Однак, за вашими даними, не вдасться все ж таки вижити? Ну, як вам сказати, різні моменти, коли в полон здаються, також виживають. Тут... Угу. В тому, що в них немає виходу. Так. Вони міняють адміралів, міняють командувачів, але справа не в адміралах, справа в тому, що концепція і сам по собі флот або його рештки, це вже не флот, бо крейсера немає, кораблів першого рану, він формально є флотилією. Хоча ційно там у них печатки і все таке інше флот. Ну, бавляться, як то кажуть, дитина, чим би вона не була. От, толку від нього, від цього флоту зараз немає, хоча загроза завдання ракетних ударів формально існує разом з Каспійською флотилією, яка оперативно взаємодіє з тим Чорноморським флотом в лапках. 90 ракет в одному ракетному залпі вони формально мають, але з вересня минулого року жодної атаки калібрами не було. Це свідчить або про те, що в них немає ракет, або вони мають проблеми з виробництвом ракет, хоча вони інші ракети виготовляють, такі Х-101, наприклад, якими атакують Україну. Ось з калібрами, мабуть, щось там таке сталося. Ну, сталося не так, як гадалося, мабуть. То почекаємо, побачимо. Дякую вам, Володимир Заблоцький, кореспондент-оглядач, військово-морський експерт Defense Express був на зв'язку.